Проспект Центральний, 26. Комісія була встановлена, що комісія з питань упорядкування та розміщення тимчасових споруд встановлено, що дані тимчасові споруди знаходяться тут незаконно та підлягають демонтажу. Департаменту було надано відповідний акт на демонтаж та проводимо тепер відповідні роботи стосовно демонтажу даних тимчасових споруд. Власники трьох незаконних споруд техніку та товар вже вивезли. Від коментарів люди відмовились. Демонтували власними силами. Для цього викликали крани та транспортуючу техніку. Якби демонтаж споруд виконували представники департаменту, то відвезли їх на спеціальний майданчик. Якщо власники підтвердять свої право власності на дані тимчасові споруди, тоді вони мають право їх забрати. Якщо дане право власності не буде підтверджено, тоді ми будемо роз'ясняти їм додатково, що вони мають право звернутися до суду з доказом своїх прав власності на ту чи іну тимчасову споруду. Олена Казакевич представляє одного з власників павільйончику і говорить, їх торгова точка знаходиться на цьому місці законно. Жінка стверджує, що договір на оренду укладено з керівництвом приміського автовокзалу. Дана додаткова угода договору оренди нежитлового приміщення. Тобто за тим договором ми могли лише на території автовокзалу торгувати, тому нам не дозволяли на вулиці стояти. А тут вони зробили додаткову, що ми можемо вже на вулиці. Тобто ми можемо, якщо вони зараз нас звідси приберуть, переставити під двері автовокзалу кіоск. На місці начальника автовокзалу немає. Зв'язатися з ним ми не змогли. З ким саме укладались договори на розміщення тимчасових споруд та наскільки вони законні, з'ясовуватимуть правоохоронні органи, якщо власники знесених тимчасових споруд до них звернуться. Станом на 19-ту один кіоск залишається на місці. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.